Просто вийти з дому для них вже подвиг, хоч потреби та буденні клопоти цих людей такі ж, як у всіх. В житлові будинки взагалі неможливо заїхати. Але ж людина не тільки в житлові, а їй треба там заїхати, і, скажімо, в якесь кафе теж посидіти, чи ще де-інде. Нема, не пристосована ніде. Майже. І в театр неможливо заїхати. Наше місто лише на відсотків 30 пристосоване до маломобільних людей та осіб з інвалідністю. Насамперед вони сьогодні нарікають на високі бордюри, пандуси, які не відповідають жодним нормам, не говорячи вже про те, що в місті далеко не скрізь вони є. Для людини, яка рухається у візку, це, по-перше, треба виїхати з будинку якимось чином. Якщо з першого поверху це 8 сходинок. Далі проблема дорога, ямки і так далі. Заїзди на тротуари, з'їзди з тротуарів. Наприклад, як по дорозі їдеш і треба виїхати, там же ж автомобілі ходять, незручно їхати, треба по тротуару. Заїхав на тротуар, з'їхати не можна. Згідно закону, місцева влада та підприємці зобов'язані створювати умови для безперешкодного доступу людей з інвалідністю до об'єктів соціально-культурних, а тим паче житлових. Проте на практиці такий закон не завжди виконується, констатують фахівці. Органом, що перевіряє дотримання цих стандартів, є інспекція архітектурно-будівельного контролю. Проте через певні спрощення в законодавстві повний контроль вона не здійснює. Якщо раніше вся проєктна документація погоджувалася з органами архітектури, то на сьогоднішній день така документація не погоджується. Тобто якийсь контроль за тим, чи дотримався проєктувальник, сертифікований архітектор тих норм і правил, які визначені законодавством, органи архітектури фактично не мають права. Наступне питання – те, що об'єкти першої-третьої категорії складності не проходять державну експертизу. Раніше експертиза державна ці моменти фіксувала. Зробити аналіз, які на території Рівненської області виконуються норми для максимально зручного транспортування людей з інвалідністю, запропонували під час засідання комітету посадовці. Проведемо аналіз. А як же новобудови, в першу чергу, це громадські. Нас цікавлять там, де люди відвідують їх, як виконується. І знаєте, то, що сьогодні заборонені перевірки, я вже казав, з одного боку, добре, що не перевіряють наших підприємців, наш бізнес, але не всі вони святі і праведні. І сьогодні дехто користується цією можливістю. І знаючи, що не буде перевірки, можуть не виконати ті чи інші вимоги. Але я думаю, якщо це є порушення, то мусять їх усунути. Також у планах до 2015 року максимально збільшити кількість з'їздів у переходах області. Для того, щоб не лише люди з обмеженими можливостями, а й мами з візками та люди похилого віку могли ними користуватися. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.